Всім привіт, друзі! Сьогодні не рибалочка, а буде розпаковка. Ось, прибав собі прикольну штучку. Зараз зроблю на неї невеличкий такий обзор і розкажу, спробую протестити, як воно, що воно. Ось такий кораблик. Дивіться, як він приходить. В принципі, непогано запакований. От, зарядка, батарея. Ось, це вже я їх подоставав. Все дуже просто, ось бачите, вставляється, ще треба придбати окремо для зарядки від машини, буде дуже зручно. Ось, цей акум, бачите, на 9600, ось, бо є на 5200, ну, то ну, вони замалі, тобто беріть якомога більше ємність. Так, далі, пульт, дивіться, пульт, оп, зараз, оп, є. Бачите, ось такий пульт. Непоганий, навіть ось з таким шнурком, щоб не загубити. Далі, запасні ось тут лопасті, це сама антенка до нього, інструкція, англійський, китайський язик, от, і батарейки, ну, щоб перевірити пульт. Я вже сюди поставив свої батарейки, ось бачите, тут закручується. От, ці навіть не ставив, ну, навіщо. От. Зараз будемо пробувати. Так, так, це сюди. Ну і сам корабль. Ось бачите. Ось так він виглядає. Це ось бачите для батареї. Так, зараз отак ось зроблю. Ось, дивіться, з усіх сторін. Він на три бункера. Бачите, перший, другий і третій. Ось. Десь 2 кг. Пишуть перевози. Ну, я в це не вірю, там, мабуть, менше. От. Ну, і менше буде достатньо. Бачите, все, захист для винтів, щоб не намотувало там нічого. Ну, так, я вам скажу, нормальний. Важкенький, я б сказав би. Ось. Світло. Читав в цих відгуках, ну, що погане світло. Ні. Тобто, треба своє ставити. Ну, в принципі, це не проблема. От, можна сюди зверху звичайні ліхтарі поставити і буде чітко видно. Ну, це якщо вночі рибалити. От. Так, дивіться, зараз все поступово. Тобто відкриваєте, ось, клац і сюди. Вже, в принципі, багатенько відгуків і цей, обзорів на цей. Кораблики. Вони є різні. Зараз, друзі, поставимо ось саму антенку сюди. Ось. Тобто ось просто вона сюди хоп. Бачите? І вкручується. Так. Ну, потім її можна ось, вона тут хоп, щоб не заважало. Ну, якось так. Так. Дивіться, є різні варіанти цих корабликів. Ось, по оцьому де бункера. Ну, в основному такий популярний. Це один бункер, такий здоровий. Ну, чому я його не захотів брати? Дивіться, по-перше, ну, тут якби, мені здається, так зручніше. Перший скидується, другий, ну, і тут сама твоя наживка з прикормкою. От. Плюс третє, дивіться, всі бункера, вони назад, ну, не відходять. Тобто, коли ви туди заплили, от представте, ось цей здоровий тільки клац, і він назад буде як парус. Його просто буде кидати, йому і важко буде. Тут вони, я зараз покажу, от, включу пульт, вони просто так злажуються, вони не будуть як парус. От, не так будуть заважати. Ну і тут взагалі маленький. Тобто на його рух не буде заважати. От. От така штука, друзі. Тому, дивіться, значить, як все вмикається. От, на пульті ось все просто он, а тут тумблерочок. І все. Бачите, показується заряд батареї, що теж непогано. Цей, до речі, кораблик, я не казав, з GPS-ом. І це дуже-дуже корисна річ. Тому, якщо будете дивитися якісь варіанти, ну, краще беріть GPS. Вони дорожчі, от, але ця функція, ну, прям дуже корисна. От. Ну, звичайний, бачите, пульт, точки. Ну, зараз на воді покажу, як воно. Ну що ж, друзі, ось знайшов місце, де можна
запустити його. Тут колись рибачив, хто пам'ятає. Також, дивіться, хочу показати. Придбав для нього сумочку. Прикольна. І всього-навсього сумка 129 гривень. Я думаю, це взагалі шара. Шара, просто шара. Дивіться, все сюди зручно. Ось пульт. І сам кораблик. Як він добре помістився. Так, навіть ще бокові кармани тут там для батареї, для всякої там. Зараз його поставлю. Вмикаємо. І тут вмикаємо. Все є. Зараз вмикається. Все працює. Так. Спускаємо на воду. До речі, тут зручно. Опа. Поплив. Зараз. Так. Значить, дивіться, коли приходимо на, ну, на водойму, перше, що треба зробити, це прокалібрувати його. Пишуть по інструкції, десь метрів на 7 відводимо його для калібровки. Ми ставимо ОК і кнопку А. Ось цю, бачите, нажимаємо. Все дуже просто. Ось він зараз калібрується. Робить таку вісімку. Ось вам добре видно. Сьогодні погода така. То хвилі були, вітер, тепер нема. Прикольно. Жара стоїть. Кльов зараз поганенький. Так, бачите, ламає. Ось. Зараз пропишіть, що він відкалібрується. І обов'язково, як тільки відкалібрується, нажимаємо кнопку Б, щоб він це запам'ятав. Так, зараз буде сигнал. О, є. Все, зафіксували. Тепер поставимо домашню точку повернення. Ну так, непогано рулить, друзі. Непогано. Так, підрулюємо. Давайте десь отут буде перша точка. ОК і кнопку 1. Розворачуємося і поїхали на закорм. Теж поставимо круїзиком. Тут, бачите, показує, скільки метрів до нього від цієї точки домашньої. Ця точка домашня треба для того, щоб коли поганий зв'язок, він вертається, або ось зв'язок перервався. Так, ну і досить. Отут робимо точку 2, викидуємо бункер 1, 2, закормились і нажимаєш 1, і він повертається назад. Бачите, зараз по цій траєкторії. От. Зараз, бо я просто знімаю. Так, бачите, все зараз повертається. 7, 6, 5. Ну, приблизно, бачите, погрешність. От, і він уже тут. Ну, от, десь отак от, бачите. Пробуємо 5, 2. І пливе на ту точку, де ми закармлювалися. Тобто ми засипали. І знов туди. Зараз подивимося приблизно, як точно це буде. От. Непогано йде, бачите, ось 8, 7, 6, 5. І... О, бачите? Приблизно так там і було. Клас! Все, закормилися. Точка 1,5. І повертається назад. Оп. Класно. Ну, бачите, вертається назад. Він по отій траєкторії трішки бере всю сторону. Лівіше. Не знаю чому, але, бачите, бере туди. Можливо, що тут закинуто будуть вудочки, щоб не, от, не заплутати. Не знаю. Ну от бачите, ось чітко йде сюди опять, цю точку. От, 3. Ну я не буду його, щоб він не врізався.
Отак от. І зараз спробуємо змоделювати ситуацію. От, що я його зараз запустю. І сигнал пульта, виключу пульт. Так. Йому випливе сам. Да, сам виплив, бачите. Ну, що я можу сказати? Зараз стану сюди. Такий, я б сказав би, непогано маслає. Так, ну опять візьмемося другу точку, нехай пливе в нашу закормочну. І там зникне зв'язок з пультом. Зараз дивіться опять в ту точку. Зараз ми якраз виключили. І все, бачите, пульт вимкнутий. Зараз подивимося, чи він доїде. Оп, доїхав. На місце. Зараз чекаємо, чекаємо. Дивіться, от, ну, реальна ситуація. Все, пульт вимкнувся. Оп. Він сам вмикнувся, куди йому треба. І пливе на нашу точку, що ми тут фіксували. Так, поки він пливе, дивіться, ще розповім по пульту. Щоб стирати всі точки, ви просто зажимаєте ОК, і вони всі стираються. Задній бункер – це от назад. І все. Так, ну він, бачите, сюди пливе. Зараз вмикну. Пульт вмикається, зразу показує, бачите, 6-5 метрів. Оп, і він приплив, не треба за ним плавати. Класна штука! Так, ну я ще буду тестити його. Оп, так, не треба нам врізатися. Бачите, пум. Задній ход такий поганенький, але, мабуть, із-за того, що він зараз пустий. От. Так, дивіться, ну по пульту ще раз покажу. Також є світло, це вверх, ось кнопка вверх нажимається, і він, бачите, загорається передній і задні два. От. Як вони світять, ще треба буде ночі протестувати. А, отак от моргає, тобто ще раз нажимаєш, ще раз вимикається. От. По цьому, в принципі, ну, все зрозуміло. Тут 4 позиції, ну, 4 місця, і там на кожному місці по 4 точки. Ось, воно запам'ятовує. Перша домашня і 3 такі. Ну, не знаю, прикольно. От. Так, зараз достану. Тому отакий кораблік. От, друзі, я обов'язково залишу ссылку, де придбав його. Також підписуйтесь на канал, буду тестувати його більше, пробувати закидувати. От, як він себе поводить на рибалці, наскільки вистачає самої батареї. От, ну, взагалі, як він в експлуатації. Тому, кому сподобалось відео, там, поставте лайк, напишіть коментар, що вас цікавить, чи був у вас такий. От. Буде цікаво почитати. Отак.